У Парижі масова демонстрація закінчилася сутичками з поліцією. Понад 7 тисяч людей вийшли на вулиці проти свавілля правоохоронців. Кількасот молодиків почали жбурляти пляшки із запалювальною сумішу у копів, а ті відповіли сльозогінним газом. Акцію ініціювали рідні жертв насилля. Зокрема, місяць тому 22-річний темношкірий з поліцейського відділку потрапив до лікарні. Трик ще один хлопець помер після затримання поліцією.